Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Сьогодні маємо два праздники, і оба інтересні. Праздник неділя Самарянки. Ми з вами говорили, що наш православних людей додівають неправославні. Що ти у вас так возвишаєте Марію Єгипетську, котра 18 років ходила в блуді? Самарянку почитаєте, що мала 5 мужей. Що у вас за віра? Ми їм відповідаємо скромно, словами Христа. Христос сказав: «Я прийшов не праведників, а грішників спасати». Хто праведний? Хто праведний? Книжники, фарисеї, люди безбожні, нецерковні, це люди безгрішні, злочинці, обманщики. Зачастую високопосадовці думають, що вони святі. Ну, а ми з вами люди грішні, до котрих і прийшов Христос, щоб грішників спасати. Ну, а кому Христа не треба, до них і не прийде Христос. Удивительно, що сьогодні у діяннях апостольських читаємо, що впервые християнами почали називатися в Антіохії. Город, який тепер переживає напасті. Відтоді почалися послідователі Христові називатися християнами. Це ім'я благословенне. Этим іменем називаються діти Божі, котрі послідували за Христом. Питання друге, що появилося много лже-християн, котрі пішли своїми путями, а не путем Христовим. Но сьогодні не про них бесіда, а про Самарянку, то та, котра мала 5 мужей. Прийшов Ісус до колодязя Якова напитися водички, апостоли пішли купити брашна, слав'янської їда брашна, звідси борошно. Купити брашна. Доки вони не прийшли, приходить на колодязь почерпати воду Самарянка. І на питання, що він просить у неї пити воду, вона удивилася, як ото жидовини не общаються з самарянами, бо самаряни були люди, які і євреї були, но вступили в брак з іншими народами. І от, якщо у всіх містах Євангелія, в тому числі і Пілатові на суді, Христос не казав прямо: «Я єм Месія». Скільки раз на суді гойкали архієреї: «Заклинаємо тя Богом святим, повиш нам, ти Месія». А він їм говорив уклончиво: «Ви кажете, що я такий». Но єдиний самарянці сказав Ісус слова, коли вона сказала: «Прийде Месія, все нам розкаже». Ми знаємо, ми чекаємо Його. За це слово увидів Ісус в цій жінці повноцінну віруючу людину. То, що вона була збита з толку цього світніми мненнями, це другий вопрос. Но вона сказала: ми чекаємо Месію, Він нам все розкаже. І вдруг Ісус каже: «Жінко, аз єсмь». Це по буквальні переводи з греческого і староєврейського: «Я тот самий». «Я єсмь Месія». Жона могла спорити з ним, але перед тим він їй відкрив тайну. Коли вона попросила води живої, яку згадав Ісус, він попросив прикликати її чоловіка. Ну, вона з болю в серцю махнула рукою і сказала: «Не маю я мужа». Ісус підтвердив їй: «Так, не маєш ти мужа, бо з котрим ти жиєш нині, тот ти не муж. Возможно, не любиш його, або жиєш насилу». Господь відкрив жіноче серце
і зраненої различними гріхами і беззаконіями. Ото й зранене серце жіноче нині многі мають жінки. Планувала одно, получилося друге, виділося одно, а пішло не так. Самарянка думала, що одного мужа мало, треба мати 5 мужей, а пішла в тупік, серце не любить нікого, збитою з толку блуд поламав честь. І тоді вона почала глядати Бога на поміч, і Бог явився їй і сказав: «Я єсть Месія». Що зробила жона? Вмісто того, щоб казала «покажи паспорт», вмісто того, щоб казати «докажи», їй вже не треба було доказів. Вона знала, Бог знає тайни, Христос знає тайни, які знає, може знати лише Бог. Побігла в свій град і з хижі в хижу, з квартири в квартиру обійшла всіх і сказала: «Виходіть, я зустріла чоловіка, той є, навірно, Месія, але виходіть, а мечте все, лишайте всі роботи». Вот чому ми почитаємо Самарянку. Її унікальний подвиг місіонерської роботи. Якщо місіонер десь одного чоловіка приведе до Христа, такої великої, славної, жінка-самарянка цілий город привела до Христа. Вот подвиг. Вот чому у православних людей ми не думаємо за той гріх, котрий вона мала. Бог простив її, розкаялася, і вона стала чиста. Но вона прийняла рішення, щоб покаяння своє підтвердити добрими ділами покаяння. І вона свершила подвиг місіонерської роботи. Вот чому і Марія Єгипетська образ для православних, що таке впасти в гріх і як тут важно піднятися і покаятися. Так же є і жена Самарянка. Іменно вона образ для кожної жінки, в котрої могли бути теж случаї неудачної її романтики, бо телевізор повний блуда. Не оговорилися. Кожний канал у телевізорі повний блуда. Що не відкриває журнали, повно блуда. Коли наші предки ганьбилися в случаї якогось гріха, то нині демонструють артистки, як вони живуть з 5, з 5, як 65-річна жиє з 30-річним. Ето є лице блудного, одичалого світа. Ето не цивілізація, ето що-то іним називається. Православні просто називають світ, який лежить во злі. Ілі по-нашому в колові лежить світ. Для нас важливо нині, спомінувши, що антиохійські люди почали перві називатися християнами, поблагодарити Бога, що наші предки теж стали християнами 1150 років назад, і до нині їх ніхто не може цього імені лишити. Понятно, що Австро-Венгрія була сильна держава, імперія. Деколи історики шкодують, що ту імперію розбили, бо та імперія була, мало хто знає, від наших Карпатського хребта до Адріатики. Наші предки ходили на Адріатичне море в Хорватію без паспорта. Такий був час. Но ця імперія мала свою проблему. Це була латинсько-уніяцька імперія, котра в грубій формі ламала права громадян Австро-Венгрії, православних, в тому числі і наших. Но наші люди пережили, вистояли. Потім прийшла Совєтська імперія. Непогана, на перший погляд, була, бо школу дала і лікувала, но влізла в душу, заборонила вірувати в Бога. І це було і смертельне. Но народ наш видержав, невзирає на ужаснішу, страшну
вандальну політику державного атеїзму, равного, навірно, з тероризмом, видержа люди осталися вірні. І в нашій державі останній рік на наші церкви нападали, захвачували. Чиновники придумали свою церкву, склепали її, об'явили по телевізору, вона главна має свята. Ко сидів вдома, не церковний, тот і не ходить до церкви, но в інтернеті пишуть, треба нам таку церкву. Катастрофа для них і для всіх тих, хто збитий з толку всеосвітніми інформаційними лжами. Наш народ не купився на все, остався вірним візантійському православію. А потому і сьогодні празднує Собор Карпаторуських святих, нам приємно, що сім'я православних цілого світа включає і наших людей. Мало того, що браття Угрини Мойсей, Георгій і Єфрем в'єдно з тисячами наших предків, подданими Болгарського царства, а Болгарське царство було поддано аж до Мукачева, уже Ужгород входив у Моравське. То іменно ці люди йшли в Київ, щоб допомагати князю Володимиру крестити київських полян, поки ще не русів, а полян привести їх до Христа. Серед них були і наші браття Угрини, воспитателі любимих князевих Владимира дітей Бориса і Глеба. І потім перший монастир під Псковом у Новоторжську організував наш Єфрем Угрин. Перші мощі в Києво-Печерській лаврі нашого преподобного Мойсея Угрина. Скільки людей наших оказалися у вірі тої першої історії розпространення православ'я. Іменно вспоминає начало X віка у Празі, документи свідчать, архівні документи. Чеський історик Далеміл свідчить, що під Прагу було много слав'янорусів. Откуда? Був там слав'яноруський монастир Сазавський, де був главою знаменитий Прокопій Сазавський, і 1000 з нього були монахів-русинів, які писали по-нашому. І написали Євангеліє, котре потім княжна Анна понесла Сазавського монастиря у Францію, де то Євангеліє стало святиню для французьких королів. Вони, правда, не знали читати, але Євангеліє було написано по-слав'янськи, но на двох форматах. Формат кирилиці і глаголиці. Руський цар Петро І, попавши в Європу, а йомуся похвалили французькі королі, от ми святиню маємо, але не знаємо, що там написано. На удивлення французьких королів Петро І відкрив і почав читати Євангеліє французької святині. Правда, мав проблему читати глаголицю, но кирилицю читав свободно. Ми споминаємо собор Карпаторуських святих не для того, щоб виділитися або похвалитися. У наших людей хвальба була на останньому місці. Ми хочемо сказати другое. Ми органічна частина вселенського православ'я. І якщо іноді Крим називають тою землею, через котру прийшло на Святу Русь православ'я, бо там ся крестив Владимир, ми кажемо, ми не согласні. Да, Владимир крестився в Криму, но всього-навсього крестився там. А вся історія Крима – це язичество. Впоследствии кримські татари були мусульмани. Но є ще одна земля, зв'язуюча звено із Другим Римом, Константинополем на Русь – Карпатська Русь. Звідси пішло Кирил і Мефодій і їх переводи на Святу Русь. Ми були тим звіном, котре з'єднало Велику Русь із Візантією. Сьогодні ми кажемо, ту роль зв'язуючою зіграли собор
карпаторуських святих. Сьогодні так і молимося до них. Всі святії землі Карпаторуської молити Бога за нас, щоб і ми, так як і ви, в Австро-Венгерській імперії видержали, сохранилися православними, осталися православними і при Совєтському Союзові. Держимося в канонічній церкві, несмотря на те, що усі телевізори, 100% всі канали хамили нашу церкву і прославляли ПЦУ, яка нині має 50 захвачених церквей. Бойовики їм захватили 50 маленьких церквей. А теперся вводять і ділять. Наш народ сказав своє слово. Розкольники завжди були розкольники. Ні Бога, ні Христа не мають і ніякої допомоги державі не подають. 80% жителів України, в тому числі і ми, більшість Закарпаттю, православні канонічної церкви, вот сила держави. Боже, благослови наших людей, щоб взирає на подвиг самарянки, яка не взирає на свої падіння і тупіки, покаявшись, стала послідовниця Христова і місіонерка. І нас Бог покликує. Не боятися, як ти упав, согрішив. Покайся, піднімайся, іди далі. Бо так поступаючи, взираючи на подвиг наших предків, і ми і нині покликані бути подобними їм, вірні церкві Христовій православній, канонічній, в нашій державі єдиній Українській православної церкви во главі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм, а в вічності разом зо святими і со Святим Собором Карпаторуських зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь. Христос воскресе!